Не говори печальними очима. Ти ще не можуть вимовити слова. Так виникає ніжність самочина. Так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорномагія чола, яка між нами райдва стояла, яка між нами прірва пролягла. Я не скажу їй в пам'яті, коханий, і все-таки згадай мене колись. І шли дві долі різними шляхами, на роздоріжжі долі обнялись.